Чоловік, який впав у двохметровий котлован у Тернополі у важкому стані. Про це нам повідомив виконувач обов'язків завідувача відділення нейрохірургії обласної університетської лікарні Олександр Трибуль. Зазначу, подія трапилась 8 січня о 23:34. 41-річний житель села Великий Гаї впав у котлован на вулиці Лесі Українки, 18. Це котлован на вулиці Лесі Українки, 18, де травмувався чоловік. Юрій Марчук бачив, як усе трапилося. Ми виходили, я його проводив, я пішов вперед. Кажу, що сюди йду просто швидше йти. І пішов вперед, він зашпортується, обертаюся, бачу, як він падає спиною в ту яму. Я вскочив туди до нього, хотів йому допомогти, він почав храпіти. Настрашився, вискочив, я не знаю, де я знайшов сили цього. Побіг, сказав дружині, щоб викликала швидку. Тут нічого не було. Ленточки поліція потім чіпила, а ті загорожі поставили вже сьогодні. Головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Гребенюк розповів, що котлован варили їхні працівники. За його словами, він був огороджений. Сьогодні вночі до нас поступила інформація з МЧС, що в місці проведення земляних робіт стався нещасний випадок. На сьогоднішній день проводяться слідчі дії і встановлюються причини і винуватих щодо цього нещасного випадку. Всі коментарі і інформація буде надана після того, як проведуть слідчі дії. Котлован був огороджений, дотримано всі вимог з охорони праці і техніки безпеки, але чому сталося, це вже буде визначати слідство. За словами заступника речника Нацполіції області Андрія Василика, за даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. На місце події виїжджала слідча оперативна група. За попередньою інформацією, як встановили слідчі, цей котлован не був належним чином огороджений, в результаті чого цей чоловік впав в цю яму, яка внизу лежала бетонна плита, яка покривала ті труби, які піддавались ремонту, і отримав тілесні ушкодження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Марта Журавель, Соломія Струс, Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Вночі травмованого доправили до університетської лікарні. Лікар Олександр Трибуль на камеру говорити відмовився. Стан здоров'я пацієнта він прокоментував телефоном. Пацієнт зараз знаходиться на лікуванні у відділенні інтенсивної терапії. Стан розцінюється як вкрай важкий. Вночі він був прооперований, отримав необхідну терапію. Андрій Крупа здав кров для травмованого чоловіка. Кожну людину якось треба підтримати чимось, не тільки морально, а здати крові. Спочатку було досить страшно, але потім я навпаки був задоволений, вже, що перший раз так допоміг людині.